Дворічна Єва стрибає та бігає по батуту у Ковалівському парку. Буквально декілька днів тому вона впала з такого ж атракціону у дитячо-розважальному майданчику на території портал парку. Як розказує її батько Єгор Кудря, дитина вислизнула через дірку у сітці. Дитина отримала забиття шийної частини і потилиці. Реакція працівників, вона мене приголомшила, тому що її взагалі не було. Реакція була оправдовуюча, чому це взагалі сталося. Ніхто не надав ні медичної допомоги, ніхто не запропонував медичну допомогу, навіть коли я казав, потім телефонуючи менеджеру і пояснюючи йому його дії, вона мені запропонувала 2 безкоштовних квитки. Родина маленької Єви була вражена інцидентом. Через подію одразу поїхали до лікарні. Коли я поїхав до медичного закладу і лікарі подивилися, сказали, треба робити знімок, дитина відмовилася. І лікар сказав, або знімок, або ну, просто ми бачимо, що забиття, слідкуємо за дитиною на протязі 3 днів. Дякуючи Богу, все нормально, дитина поводить себе як і до цього. Після події Єгор звернувся до менеджерів портал парку, де йому обіцяли виправити небезпечні недоліки атракціону. За словами батька, знову прийшовши до дитячого центру, він не побачив ніяких доробок. Тож вирішив подати скаргу до міськвиконкому та управління Держпраці. Самому ж портал парку запропонували грошову компенсацію у 2000 гривень. Ця компенсація мала бути як їх жест вибачення. Коли я вже прийшов на місце і мені дали лист і кажуть, Аркуш, пиши, і пояснювальна записка, що я вже не маю до них претензій. Я зрозумів, що це не вибачення, а це вони хочуть, щоб я забрав свою заяву за ці 2500, які вони мені запропонували. Я кажу, спершу треба подивитися, що ви налагодили, що ви вирішили. Вони вирішили саме те місце, де дитина впала. Інших вирішень не було. Моє прагнення не задля того, щоб вони закрилися. Нехай працюють, бізнес – добре. Особливо для дітей, їх тут небагато майданчиків, і комерційних, в тому числі, гарно облаштованих. Нехай працюють, але працюють якісно. Ну а так сітку тестує керівник Служби безпеки комплексу «Портал» Валентин Корсіков. Чоловік розказує, що сітки на батуті міцні. Діти та навіть дорослі свідомо псують захисне обладнання. Але працівники все ж стежать і вчасно локально латають небезпечні місця. До нас прийшло повідомлення від міськради про те, що було звернення громадянина, про те, що в нього дитина травмувалась у нас на батуті. От надалі триває службова перевірка, спілкувалися з батьком по цьому поводу, він показав, де саме дитина травмувалась. Його слів, дитина стрибала на даному батуті, як ми можемо бачити, та випала з цього батуту. Після даного інциденту зателефонував йому, та ми зустрілися, намагався вияснити, можливо, дійсно був такий випадок, щоб дитині там якась допомога потрібна. Пройшли до даного закладу, де ми зараз знаходимося, до порталу, та особа почала показувати на недоліки. Після того, як він показав на недоліки, ну, деякі недоліки можна усунути, а деякі недоліки – це навіть не ми, це виробники. Наша знімальна група побачила, що деякі недоліки все ж виправляють прямо під час ігор малечі. Згодом нам показали документацію про введення в експлуатацію спортивно-оздоровчого обладнання, а також висновки санітарно-епідеміологічної експертизи. Все обладнання є спеціальне, також є відповідні дозвільні документи, про яке, що саме портал займається розважальною діяльністю дітей. Ми зараз бачимо, стрибають хлопці, так? Можливо, зараз хтось щось відірве. Є техперсонал, який намагаємо, щоб реагував миттєво, тому що це діти, як ми прийшли, також ви бачили, можливо, да, там деякі іграшки валялись на підлогі. Є особа, яка постійно ходить, робить зауваження дітям. Консультантка ігрової зони Альона Ніколаєва розказує, що основна причина травматизації дітей, сварки та порушення правил безпеки пов'язані з віковими обмеженнями на атракціонах. Але те, що діти випадали з гойдалок, не фіксувала. Ну, бувало, що діти бігли і столкнулись. Або ось як карусель, ми теж сваримося за це з дітьми, ну, щоб дорослі не каталися, бо ну, є діти, яким по 14-13, вони вже дорослі, а катаються. І можуть теж, ну я стараюсь дивитися, щоб ну, все було добре. Ну, якщо дуже маленькі, там до 3 років, то обов'язково батьки повинні бути з ними. Бо я ж одна на всю зону, і я не можу дивитись прямо за кожним, прямо окремо.
так. Тому бажано, щоб батьки також були. Наразі в Україні є негативна статистика по дитячій травматизації на ігрових майданчиках. Це стосується не тільки прибудинкових гойдалок, а й в розважальних центрах. Тож батькам треба обачніше обрати місця для малечі, а також не бути байдужими до недоліків у вже наявних атракціонах. Взагалі, ця проблема дуже велика в місті Кропивницькому. Не знаю, не буду казати загалом за всі міста. І ми вирішили, ми переїхали просто до іншого міста. Ми живемо зараз в іншому місті через те, що в Кропивницькому немає гарних майданчиків, немає гарного місця для відпочинку дитини. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.